Привіт, наші любі хлопчики та дівчатка. Привіт. Дуже часто, напевно, щодня ми стикаємося з таким завданням, коли йдемо до магазину, до школи або на прогулянку з друзями, нам треба перейти дорогу. І не дуже часто діти дотримуються правил переходу місць, тих самих місць, так, де треба переходити дорогу. Що тобі відомо взагалі? Що таке дорога? Давай спершу вияснимо це поняття. Дорога – це шлях, по якому пересуваються люди та транспорт. Так, є дорога, де їздять автомобілі або громадський транспорт, так? А є така спеціальна алейка або доріжка, пішохідна доріжка, де можуть ходити спокійно люди. І транспорт туди що? Заборонено їздити. Так, як же ж треба переходити дорогу? Чи у всіх місцях можна переходити дорогу, власне кажучи, чи не у всіх? Дорогу можна переходити не в усіх Місцях, тому що у деяких заборонено, бо дуже багато машин їздить. І ще хочу сказати, що переходити дорогу варто лише у спеціальних місцях, наприклад, на пішохідному переході, так, і за допомогою світлофора. Ну, а як щодо того, що дуже часто діти порушують правила і перебігають дорогу буквально перед транспортом? Це також заборонено робити, бо можна потрапити під колеса, і це буде не дуже добре. Так, а ще я знаю, що навіть ті самі водії порушують іноді правила дорожнього руху. Вони один одному просто зрізають дорогу, так? І таким чином що може трапитися? Аварія таким чином може трапитися, бо це ненормально так їздити. А як ти гадаєш, а як має водій їхати по дорозі? От там також ж якісь певні правила. Водій має їздити по дорозі правильно та не підрізати інші автомобілі. Да, ще як нам відомо, на дорозі ми маємо, бачимо спеціальні смуги, розмітку дорожню. Тобто є правосторонній рух, є лівосторонній рух. І якщо людина, наприклад, раптово заїде на інший бік, так, тобто всі автомобілі будуть рухатися проти неї, то вона, по-перше, буде порушувати правила дорожнього руху, а по-друге, вона буде становити загрозу для інших водіїв. Як ти гадаєш, чи важко взагалі їздити на дорозі? Мені здається, так. Чому? Бо навчитися кермувати автомобілем важко? Мені здається, так важко. Ну, для цього люди і вчаться, щоб не потрапляти в аварії і, власне кажучи, не наражати на небезпеку пішоходів, і інших водіїв. Ну, а що ж таке дорога і які правила поводження на дорозі існують, давайте подивимось у сюжеті. Мабуть, ви часто чули від дорослих, що на дорозі потрібно бути обережними. То що ж таке дорога? Та хто має право нею рухатися? Дорога – це спеціально обладнаний шлях пересування пішоходів та автомобілів. Дороги бувають різними. Наприклад, у сільській місцевості вона може бути ґрунтовою, тобто не мати покриття. А міські дороги частіше за все асфальтовані, щоб ними могли легко пересуватися багато автомобілів. Також дорога може бути широка чи вузька, багатополосна чи та, де можна рухатись тільки в одному напрямку. Для того, щоб пересування учасників руху було безпечним, вздовж доріг та прямо на ній розташовані спеціальні знаки. Це можуть бути дороговкази, дорожня розмітка, світлофори, пішохідні переходи. А кого ж вважають учасниками дорожнього руху? Ними є водії, люди, що керують транспортним засобом, пасажири, ті, кого перевозять у транспорті, та пішоходи – люди, що не використовують транспорт, а пересуваються пішки. І для всіх цих людей є окремі правила руху та поведінки на дорозі, які необхідно знати та завжди дотримуватись. І ще, окрім правил поводження на дорозі, є іще безпека. Чого варто робити, а чого не варто робити на дорозі? Катю? На дорозі не варто гратися, вигулювати цуциків
Або грати в футбол. Або біля дороги, навіть якщо ви граєте так. в той самий футбол, також не рекомендується, тому що м'ячик може раптово потрапити у скло водія, так, ну і, власне, спричинити якусь аварію. Тобто грайтеся подалі від дороги, ну і вигулюйте песиків, принаймні, десь у сквері або у парку. Для цього є спеціальні місця. Дорога – це не іграшки. Чого ще не варто робити? Поблизу або на дорозі? Ще не варто чіплятися за транспорт, трамвай або тролейбус. Як це часто роблять дітлахи, я навіть помічала, що коли тролейбус, наприклад, так дуже повільно їде або там десь приторможує, то дітлахи заскакують або позаду, або чіпляються за нього, або, власне кажучи, навіть на скейтборді. Був в мене такий випадок, я бачила, коли хлопчик під'єднав якось мотузкою до цього тролейбусу і таким чином він захотів покататися. Це дуже небезпечно, діти, ні в якому разі не робіть таких каскадерських трюків. До речі, а ти робила так? Ми... Признавайся, так? Було. Було це один раз, коли ми у дворі гралися, і хтось запропонував так зробити. Ми один раз так зробили. Мені було дуже соромно, а як їм було, я не знаю. Ти мені хоч скажи, всі залишилися живими чи... Так. Слава Богу. Тож, друзі, ні в якому разі взагалі біля дороги не грайтеся, на дорозі також не грайтеся. Ну, якщо вам треба кудись перейти дорогу, наприклад, там, з тим самим скейтбордом, з роликами, то краще зупиніться, зніміть самі ролики, візьміть до рук там скейтборд, ролики, ну і перейдіть спокійно дорогу. А переходити, звичайно, ми мусимо дорогу по зебрі. Зебра – це що? Тварина? Ні, зебра – це перехід для... Людей, по якому вони переходять дорогу. Ну, а власне про зебру, що це таке зебра, і як же ж правильно переходити дорогу по зебрі, ви дізнаєтесь у сюжеті. Одна з найпопулярніших розміток у світі – пішохідний перехід. Про неї знають навіть найменші діти, адже дана розмітка так мило називається – зеброю. Назва говорить сама за себе. Адже ці смужки і справді нагадують забарвлення зебри. Перша зебра як засіб забезпечення безпеки на дорозі була введена у Великобританії. Для чого ж вона потрібна? Білі смужки на дорозі означають те, що в цьому місці необхідно переходити дорогу. Є таке правило – що водії мусять пропускати пішоходів, коли ті рухаються по зебрі. Втім, малята, це не означає, що ви можете сміливо переходити дорогу. Обов'язково дивіться навколо і впевніться, що поблизу немає машин. А тоді вже і переходьте. Ну, а також іще і для велосипедистів є свої правила. Які ти знаєш правила, як на дорозі бути велосипедистом, коли там курсує так дуже часто автомобілі, громадський транспорт? Як же ж нашим велосипедистам там їздити? Велосипедисти повинні зупинитися перед дорогою. І якщо вони на світлофорі, то повинні дочекатися зеленого світла та перейти. Не переїхати, бо вони можуть не туди повернути. Ну і, власне, якщо так, ви переїжджаєте на велосипеді по зебрі, то ви порушуєте правила. А ще я знаю, що для велосипедистів існують спеціально відведені велосипедні доріжки. Ну, про велосипедистів, мабуть, ми поговорили, і залишаються у нас пішоходи. Є спеціальні місця для людей, які також можуть спокійно гуляти у таких місцях, яким навіть не буде заважати транспорт. Це пішохідні зони. Що ж тобі відомо про ці зони такі? Пішохідна зона – це... Міська дорога, по якій ходять люди та заборонено їздити транспорту, окрім спецслужб, обслуговування магазинів та інвалідних транспортів. Візків. Так. І ще пішохідні зони, вони позначаються спеціальними знаками. Тобто, якщо ви бачите знак «зона»,
то ви знаєте, що переходячи в це місце, ви можете спокійно собі розгулювати, кататися на роликах, на скейтбордах. Вам не завадить транспорт. А якщо там, наприклад, знак «Зона» і такий перекреслений знак, то це кінець пішохідної зони. І далі уже ви можете натрапити на транспорт. Тобто пішохідна зона, вона є у всіх місцях, і якщо ви хочете дійсно покататися на тих самих роликах, то шукаєте саме таку територію, де немає транспорту. Ну, а власне про цей знак «пішохідна зона», що ж це таке і що там можна і не можна робити, дивіться у нашому сюжеті. Одним із найважливіших дорожніх знаків для дітей є і знак «пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. Зауважте, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий – про її закінчення. Такі ділянки дороги потрібні для того, щоб люди могли спокійно прогулятися вулицею та їм не заважали транспортні засоби. Зазвичай у пішохідних зонах насаджують рослини, прикрашають алеї чи кладуть якесь дорожнє покриття, наприклад, бруківку, каміння, дерев'яні бруски тощо. Процес перетворення вулиць або районів у пішохідні зони називається пішохідизація. Сьогодні у багатьох містах у самому центрі зробили пішохідні зони. Поблизу неї можна спокійно припаркувати авто та прогулюватись містом. Ну, от такі от справи. Тож, Катю, що ти можеш порадити нашим глядачам? Не порушуйте правила дорожнього руху. Так, гуляйте в відповідних місцях, не перебігайте дорогу у не тих місцях, де це потрібно робити, і завжди будьте пильними. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Нагадую, що підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці та Ютуб, які називаються «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Ну, а далі на вас чекає мультик. Зустрінемося зовсім скоро. До побачення!